Про подібне і не тільки йшлося у традиційній щорічній сімейній вечірці спортивного клубу «Легенда», який підвів підсумки зробленого та вшанував кращих. Тим спочатку, ніж отримати нагороди переможці і лауреати номінацій та їхні найпалкіші уболівальники, у першу чергу це батьки, друзі і знайомі, за допомоги короткометражного фільму ненадовго занурилися і згадали найважливіші віхи року, що минає, які миттєвостями промайнули на екрані, після чого зі словами подяки, привітань та побажань до присутніх звернувся керівник клубу Кирило Кирсанов. Далі він вручив відзнаку за допомогу, підтримку і плідну співпрацю голові Федерації карате Дніпра Володимиру Вілянському. Я не буду останавливатися конкретно на кожному із спортсменів, достатньо багато призерів і чемпіонів всеукраїнських соревновань, міжнародних турнірів. Цей клуб дійсно заслуживає великого уваження. Сильний менеджмент, сильний тренер. Як з'ясувалося, Володимир Вілянський на захід прибув не з порожніми руками і в боргу не залишився, вручивши за дорученням Національної федерації Кирилу Кирсанову посвідчення заслуженого тренера України. А представник голови обласної Руслана Олійника від його імені нагородив новоспеченого володаря, незважаючи на молодий вік поважного звання, подякою. Далі останній розпочав віншування великої низки своїх підопічних, розпочавши з малечі, яка втім вже встигла гідно себе проявити і завоювати медалі на представницьких, вітчизняних та міжнародних турнірах. Своєрідним подарунком для них, окрім вже отриманих статуеток і сувенірів, стала розважальна програма, яка викликала масу галасу і шквал позитивних емоцій. У відповідності до жанру подібних церемоній апогеєм звітної також стало відзначення вихованців легенди, які власними здобутками заявили про себе найгучніше. Так в активі Таїсії Вовк – золота медаль, чемпіонки області, перемоги і призові місця за підсумками різноманітних змагань, серед яких і міжнародні. 2018 год был очень сложный в порядке соревнований, было их очень много. Почти каждые выходные мы выезжали на соревнования, и почти каждые выходные были для клуба очень успешными. Для меня самое успешное соревнование – это был Берлин Опен в феврале месяце, это был начало 2018 года. И еще был отбор на Украину, который был не очень успешен, но я уверена, что все еще впереди. Натомість Вероніка Боросан, попри звання переможця Кубка України, доволі критично оцінила власні виступи у 2018 році, тому сповнена бажання вже у наступному виправити помилки попереднього. Все вийшло не так, як ми планували з тренером, але я думаю, що ми будемо, працювати над ошибками і будемо працювати далі, йти вперед до своїм побідам. Золота нагорода чемпіона України серед дефлімпійців і в Олександра Першаєва. Загалом, третій рік поспіль кращий на теренах області з карате Дніпровський клуб «Легенда» вшанував і нагородив усіх причетних до цього звання. Зрештою, на сьогодні це вже перегорнута чергова сторінка його багатої історії перемог і здобутків. Завтра знову розпочнеться звична робота. Почивати на лаврах часу не залишається. Подвести итоги, лучших спортсменов года. Вот, сегодня были награждены. Хочу пожелать всем спортсменам в следующем году, чтобы у них все сложилось, как и в этом. И самое главное, без травм. Вот, и чтобы стремились дальше выиграть победы, еще больше прославлять наш регион на всеукраинских турнирах и на международных.